В експозиції Тернопільського обласного краєзнавчого музею 300 різдвяних листівок. Артистичні картки, як їх називали, у минулому були справжніми витворами мистецтва тогочасних художників. Найстаріші листівки, зібрані в музеї, датуються початком ХХ століття. Однією із найдавніших у музейній колекції є поштова листівка, надрукована у Коломиї на початку ХХ століття. Її назва «Нова радість стала». Адресована вона професору Бережанської гімназії Альойзі Шнайдеру. На листівках зображали Пресвяту родину, біблійні сюжети, а згодом патріотичні малюнки – селян у вишиванках, вертеп. Слід сказати, що листівки є своєрідними носіями інформації, по яких можна реконструювати цілу епоху. Адже на звороті ми бачимо різноманітні дати, тексти, зафіксовані інформація про відправників та одержувачів, є поштові штемпелі та марки. Є тут листівка, адресована військовополоненому Української Галицької армії, надіслана 30 грудня 1920 року його братом. Дорогий братчику, желаю тобі веселих свят, і щоб на другий рік не були так порозкидані по світі, але щоб вже разом засіли до святої вечері. Патріотичні листівки на тему Різдва, авторські, виконані на тканині, серед найцікавіших екземплярів. Часто поштівки мали форму листів. На них, окрім різдвяних побажань, писали новини. У музейному зібранні знаходяться різдвяні листівки, що надходили до музею завдяки дарункам відомих людей нашого краю. Богдана Головина, Ольги Букавин, Богдана Стасіва, Ганни Гаврилюк. Цікавою є колекція 180 різдвяних листівок онука Степана Бандери. Це листівки із колекції Володимира Леника, відомого громадського діяча в українській еміграції, журналіста. Культура надсилання різдвяних листівок сьогодні практично втрачена. В епоху мобільного інтернету і надіслати листівку – це є миттєва справа, але листівка, яка написана власноруч чи передана через пошту, вона сприймається як подарунок і створює такий особливий різдвяний настрій.